И еще одно молодое лицо Украины, которое, в общем-то, вызывает надежду. Юлия Санина, группа «Хардкис». Крок, я стою за порогом, тиха мантра на вустах. Крок, як далеко до Бога, у задимлених містах. Йду на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти мнеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. Дім отруїли коріння, отруїли свій сад. Дім без невинні винні заглядають в небеса. Йдуть на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти мнеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. До небес далеко нам, створені без крил. Стали вразливими. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти мнеш. Говорить гора, що хочеш проси, дай з неба гора живої роси. Говорить гора, не знаєш ти меж, куди ти біжиш, коли ти минеш, до тебе гора, слова й голоси, проси у небес, за нас попроси. Юлія Саніна, фронтвумен групи The Hardkiss. Юлія, скажіть, так, а ви живете з емоцією надежди, страха за то, что будет, или унижение из-за условий? Ну, конечно, унижение мы не видим. Условия вполне приемлемые. Так, мені пощастило. Мені хочеться сподіватися. Я живу з надією, але трохи з тривожністю. З тривожністю, що буде далі, що буде завтра. Що буде з нашою індустрією, що буде з нами. Ну, ви перша серед групи, серед или коллектив среди украинских коллективов, которые провели онлайн-концерт в социальных сетях и за сутки 100 тысяч просмотрела. Это новый путь? Для мене це не вихід. Це просто момент, коли можна подарувати якісь емоції своїм слухачам, глядачам, отримати їх навзаєм, тому що артисти, ми дуже залежні від емоційного такого обміну. Але це ніколи не замінить живого спілкування з аудиторією. Особливо концерти «Хардкіс», всі знають, що це просто вибух, енергетичний вибух, емоційний вибух. І це неможливо замінити. Я за цим дуже скучу і вже чекаю наших наступних концертів.